Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил. Стан потерпілих у вчорашній аварії на Київщині – середній та важкий. Семеро пацієнтів перебувають у лікарнях Бородянки, Іванкова та Києва. Напередодні на світанку мікроавтобус влетів у провалля, двоє людей загинули. На місці трагедії сьогодні побував кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Нині місце цієї смертельної аварії має ось такий вигляд. Біля провалля, яке забрало життя людей, з'явилися вінки та квіти у їх пам'ять. Автотраса з сполученням Старовичі – Олива нині перекрита. Поліція повідомила, що вже провела слідчий експеримент, утім про його результати повідомлять згодом. Ну і ще надалі слідчі дії триватимуть, тож поки ремонтники не можуть приступити до відновлення цієї дороги. Коли це станеться, їм знадобиться для цього 3 дні. Як ми випадково дізналися, неподалік цього місця є об'єкт під назвою «Церква, що пішла під землю». Там навіть встановлений пам'ятний знак, який розповідає легенду про те, як місцевий пастух пас корів, приліг відпочити і почув, нібито під землею іде служба Божа. Тож, якщо вірити місцевим легендам, провалля в цих краях стаються не вперше. Ось вам і таємні знаки. Дмитро Фурдак та Костянтин Малехін, ТСН 1+1.